Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працюють інформаційні команди фактів СІТВ та Вікон СТБ. Ціла родина загинула в жахливій аварії, що трапилася вчора на Рівненщині. Шестирічний хлопчик та його батьки. Загалом 14 жертв. Стан жінки єдиної, яка вижила, вдалося стабілізувати. Про це повідомили в Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Правоохоронці вже озвучили кілька версій причин аварії, які опрацюють під час розслідування. Серед них несправний стан вантажівки, яку власники підприємства випустили в рейс. Нагадаю, внаслідок лобового зіткнення автоцистерни та маршрутки загинули жителі Рівненщини та Хмельниччини, а також обидва водії. Слідство триває. На місце страшної автотрущі спецслужби прибули близько 16-ї, щойно отримали виклик про ДТП на дорозі поблизу села Верхів, напрямку Острога. Лобом у лоб зіткнулися вантажівка та маршрутний мікроавтобус, повний пасажирів. Завдяки небайдужим громадянам, які своєчасно повідомили всі екстрені служби, тому практично на протязі 10 хвилин всі екстрені служби були на місці. Від транспортних засобів, які відкинули на узбіччя, залишилося одне залізяче. Такої сили був удар. Тіла діставали рятувальники. На жаль, майже всі учасники аварії віком від 20 до 67 років загинули. Серед них і двоє водіїв. Загинуло 14 осіб, два водії та 12 пасажирів рейсового мікроавтобусу, зокрема, серед них одна дитина. Одна із пасажирів на даний час госпіталізована до лікарні і надається медична допомога. На місці масштабної автотрощі – мобільні телефони та дитяча іграшка. На узбіччі – тіла загиблих. Особи всіх вже встановили поліцейські. Сьогодні повідомили, що в аварії загинула ціла родина – шестирічний хлопчик із батьками. Єдина пасажирка, яка вижила – 57-річна жінка з Нетішина, вже дала свідчення правоохоронцям. Вона нині у лікарні з численними травмами. Її стан вдалося стабілізувати. Все, що пам'ятає, як на автобус виїхала вантажівка. Причину аварії встановлюють найдосвідченіші слідчі області, повідомили правоохоронці, аби достеменно з'ясувати, що саме сталося на цій дорозі. За попередню інформацію очевидців, у цистерни з молоком розірвалося колесо. Водій виїхав на зустрічну та врізався в мікроавтобус. Та розглядають ще кілька версій. В тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів. Неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху, а також обставини неприборної сили. У ході слідства вже призначили майже два десятки експертиз, за результатами яких встановлять додаткові обставини. Кримінальне провадження розслідують за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель людей. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Вибухи у Воронезькій області – це вдала операція СБУ, повідомляють наші джерела. Після атаки дронів вночі там пролунали гучні вибухи, детонували боєприпаси на військовому складі. Тамтешня влада, як завжди, повідомила, що російське ППО нібито збило декілька безпілотників, а уламки впали на склад, тому він і загорівся. Згодом губернатор регіону Олександр Гусів повідомив про евакуацію жителів. В населеному пункті Підгоринського району запровадили надзвичайний стан. Від вибуху запалала господарча будівля житлового будинку. Перекрили ділянку дороги, яка веде через населений пункт. Горить склад із боєприпасами у Сергіївці. За даними джерела, на 9 тисячах квадратних метрів ворог зберігав ракети класу «Земля-Земля», «Земля-Повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з набоями для вогнепальної зброї. Уночі місцеві жителі зафіксували вибухи та детонацію на складі. Довгоочікувана зустріч. Звільнений з російського полону Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу, побачився зі своєю родиною. За словами Рефата Чубарова, голови Меджлісу, їхня друга за три роки зустріч відбулася в Києві. Для цього дружина та четверо дітей виїхали з окупованого Криму. У неволі Наріман Джелял лише раз бачився з рідними у в'язниці Красноярського краю. Нагадаю, його разом із п'ятьма іншими кримськими татарами затримали у вересні 21-го за сфальсифіковану обвинуваченнями в диверсії. Також із Криму вивезли двох двоюрідних братів Нарімана. Його засудили до 17 років, а братів – до 15 та 13.
Агресор не припиняє клепати снаряди і ракети та запускати їх по Україні, відряджає своїх вояків на нашу землю. На все це у Росії досі вистачає коштів, навіть попри міжнародні санкції. Кремль отримує ресурси і завдяки, зокрема, тіньовому флоту, який Федерація створила після початку повномасштабного вторгнення, аби оминути санкції. Цей флот вже сягнув щонайменше 430 танкерів. Експорт країн бензоколонки істотно не зменшився і через переорієнтацію на інших покупців. 8 мільйонів барелів російської нафти на день перетворюються на снаряди, якими вбивають українців. 14 санкційних пакетів щодо Росії. Однак країна-терористка не лише не скорочує експорту нафти, а й зміцнює свій бюджет, виробляючи ще більше зброї і снарядів для війни в Україні. По мірі того, як Росія почала відновлювати свої експортні надходження, зокрема від нафти, в них значно покращився профіцит платіжного балансу. Очікуваного падіння експорту оскаженілої бензоколонки не сталося навіть на 20%, бо одразу після вторгнення росіяни почали формувати тіньовий танкерний флот. Витратили на це майже 8,5 мільярдів доларів, і нині він сягає понад 430 танкерів. Росія почала його створювати відразу, коли почались розмови про накладання ембарго. Росіяни скуповували старі танкери по всьому світу. Які вже фактично відслужили свій вік. Вже після 15 років страховка на танкери дуже сильно виростає, тому що виростає ризик, що трапиться якась аварія в морі. Тепер ці старі корита, постійно змінюючи власників і прапори країн, таких як Габон, Панама, Антігуа, курсують між російськими портами і новими покупцями нафти – Індією, Китаєм, Туреччиною. Половина експорту йде через Балтійське море, Данську протоку, Ла-Манш, Гібралтар і Суецький канал. Танкери в такому жалюгідному стані, що екокатастрофа – лише питання часу. Танкер «Каніс Пауер», він був завантажений, і у нього щось сталося з двигуном, він втратив управління і потім дрейфував, його вимушено ремонтували. Також в данській протоці це Андромеда Стар, він їхав розвантажений, було зіткнення з якимось іншим кораблем невеликим. Дяка Богу, що не було ніякого розлиття, тому що там фізично не було нафти. Зрозуміло, збитки ніхто не відшкодовує, бо знайти реальних власників цих танкерів неможливо. Знаючи про це і ймовірний вилив нафти, європейці мали б не пускати через свою територію такі судна. Росія нікому ні за що у разі розлиття платити не збирається, і юридично це взагалі не їх танкер. Після великого нападу на Україну Європа поступово відмовляється від російської нафти, але Москва знайшла покупців і зберегла довоєнний рівень експорту – 8 мільйонів барелів на день. Чверть обсягів нині задешево бере Індія. Суттєво більше закуповує Туреччина, зберігає обсяги Китай. Індія, яка до вторгнення майже не споживала російської сирої нафти. Зараз 25%, це 2 мільйони барелів на добу, це величезні обсяги. Аби стримати оборудки терористичного тіньового флоту, США запровадили санкції на 41 танкер. Це виявилось ефективним, але коротким результатом. Америка не збільшує перелік. Через побоювання це може вплинути знову на зростання цін. І, звичайно, грає політичний чинник, як вибори в Сполучених Штатах. І ціни на заправках для рядового американця мають дуже велике значення. Старий тіньовий флот терористичної країни поліпшує її фінанси і пришвидшує верстати, які виробляють снаряди і ракети для вбивств українців. Уникання світом насправді дієвих санкцій може перетворити цю війну на нескінчену. Дуже важливо нам якраз повернути в правильне русло саме ефективність енергетичних санкцій. 35-40% їх доходів бюджету – це є якраз доходи енергетичні. І тому це основна така валютна кишеня для Путіна, його режиму, і от по ній треба зараз продовжувати бити. Олена Астахова, Анна Боль, Володимир Коваленко. Факти СІТВ. Єдині новини. У 24 роки він пішов боронити Україну, отримав поранення, після реабілітації служить в одному із ТЦК Миколаєва. Це історія бійця на псевдо Сява, який від перших днів повномасштабного вторгнення став гранатометником на Донецькому напрямку. Його старші брати слідом за ним пішли на фронт. Нині, після непростих поранень і реабілітації, допомагає цивільним знайти себе у війську, бо знає, як важко побратимам долати ворога. Я делал специальное видео, что со мной все хорошо, все отличненько.
В'ячеслав на псевдосява це відео знімав для своєї мами, коли на фронті зникав зв'язок і неможливо було подзвонити. Він наймолодший серед чотирьох братів, які також зараз боронять Україну. Сказати мамі, я пішов до військкомату. Ну там просто я кажу, мама, я пішов, і вона вже в сльози. Я говорю, я от тебе не переживаю. Коли почалася повномасштабна війна, В'ячеслав збирався на роботу в Польщу, втім рушив до військкомату. Я як був на срочці всі півтора года гранатометником, прийшов в військкомат. Ні каплі не було сумніву, що я буду на якійсь другій посаді. В'ячеслав у лавах 79-ї окремої десантно-штурмової бригади одразу потрапив на схід. Ми от кожен день якийсь виїзд там, де гаряче. Ми ті люди, які із перших приїжджають і роблять ту роботу, там, де вже хлопці не тіряють надію, а піднімають дух і йдуть вперед. За його плечима боїв Сєвєродонецьку, Лисичанську та Попасні, розповідає про надзвичайний бойовий дух побратимів. Поїхали в Попасне. Там був прорив. Прорив був дуже тяжкий, тому що працювали вагнера. Та в одному з запеклих боїв В'ячеслав дістав тяжке поранення руки. Начався інтенсивний бій зі сторони противника. Летіло все. До мого поранення 16 прильотів возле мого окопа. Мені залітає в руку два осколка. Слава з пораненою рукою йшов пішки кілометри. Потім лікування та реабілітація, і він знову повертається на фронт. Отримує друге поранення. Вийшло так, що на наші позиції заїхало два танки. І от цей снаряд, той же самий на ліве ухо, він дав мені, що розорвав перепонку. Після непростої реабілітації В'ячеслав вступив на службу до районної ТЦК вже у рідному Миколаєві. Розповідає, поруч з ним його бойові побратими, ті, хто повернувся з фронту. Я своїм ТЦК горжусь тим, що хлопці всі військові, бойові. Коли вони працюють, ніхто собі не дозволяє робити якісь неробочі дії. Обурюється, коли часом стикається з непорозумінням цивільних. Бо сам пройшов найзапекліші бої на Сході і знає, наскільки зараз нашим бійцям необхідна підтримка. Якщо їх не міняти, вони просто закінчаться і що? І що далі? А далі прийде той ворог, який ми питались весь цей час зупинити. Ми йдемо з В'ячеславом розтрощеним російськими обстрілами центром міста. Для нього бути в рідному Миколаєві як ковток свіжого повітря, каже вдячний кожному побратиму, який зупинив ворога на підступах до міста. Я дуже благодарен тим військовим, які знаходились в нашому напрямку і оборонили в Миколаїв. То, що у них вийшло це зупинити, щоб не було як в Бахмуті, я кожному військовослужбовцю пожму руку. Луїза Єрьоміна, Даниїл Сліж, Факти СТВ, єдині новини. Наразі це все. Більше в нашому випуску о 14:00 рівно, а марафон триває.